Два роки тому, ввечері 23 лютого, ми безпідставно думали, що війна далеко від нашого дому, десь там, на Донбасі, і нас вона не зачіпає. Та ранок 24 лютого 2022 року змінив усе. Війна раптово увірвалася в українські міста і села, сіюча смерть та руїни. На шляху окупаційної російської армії стали українські воїни, професійні військові, добровольці, територіальна оборона. Про миколаївські бригади у складі Сил оборони України, спецпроєкт Українського радіо «Миколаїв», загартовані боями та сонцем. Кожної останньої п'ятниці місяця слухайте про тих, хто боронить право українців бути. Ті, хто кує перемогу в горнилі війни. Ті, для кого честь і відвага – не просто слова. Ті, хто жертвує собою заради України. Заряджаю. Постріл! Загартовані боями та сонцем. Вже осознана, я вже йшла цілеспрямовано. Я знала, куди я йду, чого я йду і для чого. Я все время розуміла, що це може бути тут, саме в мене вдома. І я не хотіла, щоб страждали мої діти, я не хотіла, щоб вони цього бачили, щоб це було на моїй землі, щоб стримувати їх там. Там – це на Донбасі, де з 2017 року військовослужбовиця Ярина Аліманова захищала свою країну, свою рідну Вознесенщину, своїх двох доньок і онучку. Захищала від руського міра, який несе з собою смерть та руїни. Просто йти, знищити міста мільйонники, знищити всі селища і навіть будинки, і тих, хто звав їх сюди і просив, що Путін прийди, Путін прийди, це ж ми це не раз чули. Їх вже не запитували, хочуть вони в Росію чи не хочуть. Вони просто зайшли, знищили все. І їх, і їхніх дітей, і їхні будинки, і їхні міста. Тому для мене це все ж таки є захоплення території. Люди не потрібні їм. Так, вони просто зносять. Я навіть бачила вже і під Києвом, і в Миколаєві на самому початку. Вони просто розверталися, вони знищували села, просто стирали людей, села і все. Справжню сутність руського міра Ярина побачила і зрозуміла ще під час Революції Гідності. У жінки не було сумнівів. На Майдані у Києві вирішується доля України, а значить її майбутнє, майбутнє її дітей. Тоді на Майдані знайшла багато друзів, однодумців, з якими пліч-опліч пережила чимало випробувань. І бійню у Маріїнському парку, і погрому автобусів, і розстріли майданівців. Ще у 2014 році закінчила курси медичної підготовки і добровольцем відправилась на фронт. Та офіційно військовослужбовицею стала у 2017 році. Я поїхала на 7 місяців в учебний центр «Десна» і поїхала на контракт 81-ї бригади. Було дуже багато пропозицій на той час, багатьох бригад, але я повернулася саме в 81-ю бригаду. І саме з цієї бригади почалася, скажімо так, загартування сили волі, сили духу, характеру і все те, що я маю на сьогоднішній день. Саме це друга для мене бригада і така дуже рідна. І навіть у мене були побратими от в бригаді, кромокричани. Да? Я їх колись запитувала, говорю, от вони до тебе прийшли, бачиш, я до тебе приїхала. А ти до мене приїдеш, коли до мене Миколаїв прийду? І він сказав, так, да, обов'язково, я приїду, не переживай. Так воно чогось і сталося, я не очікувала такого. Лютого 2022 року. Той день, як і для всіх українців, закарбувався в пам'яті Ярини на все життя. За два тижні до повномасштабного вторгнення Росії її підрозділ змінив місце дислокації. З Рівненського полігону відправився до кордону з Білорусі.
У лісі за 25 кілометрів від кордону і зустрічали російські війська. Ще з вечора почалися якісь підготовки, їздили машини, виїжджали, заїжджали, ну щось таке назрівало. Вранці, вже коли вже все, вже пішли вони в наступ, я якраз стояла ще в наряді. Я пам'ятаю, як мені дівчинка, бойовий медик Олена Зузанюк, викрикнула: «Ти до своїх, каже, чого ти стоїш?» Каже, що трапив, на тебе Путін напав. Ну, навіщо, на що я спокійно так відповіла, що він вже давно напав, в 2014 році. Я абсолютно спокійно стояла на своєму посту. Вже надвечір до мене тільки прийшло розуміння, що все почалося. І почалося дійсно щось страшне, коли батальйони почали виїжджати. Почалися вже втрати. За 24-го ми мали втрати в той же день. Про те, що повномасштабне буде вторгнення Росії в Україні, ви говорили про це зі своїми побратимами? Так, ми про це говорили, і нам завжди про це говорив наш капітан. Це було в жовтень, листопад, ми постійно виїжджали на стрільби. Багато людей виїжджали в очіпки, хтось перекваліфіковувався. І він постійно говорив: готуйтеся, готуйтеся, щось буде. Ми якось трохи, скажімо, були готові, да, і там фізично, і логічно, але не настільки. І бойова підготовка була добра. Ми неодноразово проходили перепідготовку із саперними групами, із розвідувальними групами. Але все одно. Стільки не готуйся, все одно, коли опиняєшся в цьому горнилі війни, все одно ти до цього не готова, до такої інтенсивності боїв. Так, да, саме до такої інтенсивності і, мабуть, до такої от кількості втрат, які були є. Втрата побратимів – найважчі випробування, каже Ярина Аліманова. До війни жінка була готова, але не була готова до таких втрат досвідчених бійців з бойовим досвідом. До цього, додає, неможливо бути готовим. Далі ми видвинулися під Київщину. Це було ніч з 9 на 10 березня. І з 10 на 11 березня ми з Бучинської районної ради видвинулися в напрямок району Озерно, з Озерного на Макарівку і район Липівки. 11 березня в 9 годині ранку ми пішли в наступ. Але, на жаль, нас там вже зустрічали. Ми потрапили в засідку. І загинуло дуже багато бійців. Першим загинув наш командир Павло Усов. Атаман, велика кількість 300-х важких, і нам допомагали в евакуації навіть місцеві жителі. Одна з жінок Оксана, яка саме своєю машиною вивозила наших поранених бійців, була теж поранена. Евакували ми їх прямо з під обстрілів, обстрілювали нас і авіабомбами, і градами, і смерчами. Тобто нас летіло все. Я от зараз згадую, і я знову повертаюся в той день. Я пам'ятаю кожне слово, яке я чула в цій операції. Командира, і як він уже розумів, що він усе ж ці останні хвилини, як він передавав свою роту і командування, як кричали хлопці. Спогади про ті події надто болючі, і ділитися пережитим складно. Але Ярина опановує емоції і продовжує розповідь. Вже про бої на Миколаївщині. Є таке село, добра Керниця. Я все ж таки дуже сподіваюся, що я туди повернуся. Ми коли туди зайшли, то там творилося жахіття. Саме там стояли ті всі війська, і те, що вони там витворяли, то був жах, що ми там побачили. І далі ми видвинулися на засілля в Рейково, Первомайське, Максимівка, Киселівка, ближче до Снігурівки. Ну, але вже ворог вже тоді добре влаштувався в Снігурівці. Поруч з нами були легендарні 79-ка, 80-ка. І знову почалися великі втрати, важкі поранення. Найскладніше було те, що коли ти нічого не можеш діяти, не можеш допомогти і відчуваєш свою слабкість, свою неспроможність. І були такі випадки.
Вистояти вдалося завдяки стійкості і витривалості українських воїнів. Це не про бойові спроможності, зазначає військова. Це про силу духу наших хлопців і дівчат. Навіть попри всі втрати, попри те, що було дуже холодно і не завжди ми мали коли поїсти, навіть коли води попити нас не було. Але все одно вистоювали, стояли, не здавалися, йшли далі. Під важкими обстрілами вони крили нас день і ніч. Але ніхто не відступав назад. І ось це дуже сумно, що частина нашого суспільства не розуміє, якою ціною це вдалося здобути, якою ціною Миколаїв залишився вільним містом без окупантів. Ви знаєте, так, на жаль, так воно є, що багато хто не розуміє. Розуміють вже загалом ті, кого це напряму стосується, кого є зараз, або на той час хтось пішов до війська, або вже служив, або зараз служить. От ті люди розуміють. Навіщо це мені? Як і більшість добровольців, Ярина Алюманова це питання ставила собі не раз. І відповідь завжди була очевидною. Хтось же має захищати батьківщину. Якщо не я, то хто? Я сильна. Я витримаю. І Ярина завжди була на рівні з чоловіками-військовими. Каже, їй пощастило з підрозділом, ніколи не відчувала до себе упередженого ставлення, як і до інших жінок у війську. Мене виховував тато, я ж ніколи не поступаюся. Тобто бігти, стрибати, стріляти, будемо стріляти. Я ніколи не поступаюся, я завжди з ними на равних. Я можу розповісти про нашу героїню і про чистрочки Оленку Созанюк. Це дівчинка з волошковими очима і дуже з таким запальним сміхом, яка з 15-го року була в 14-й бригаді і на посаді повара, потім на посаді бойового медика. І саме в 22-му році, 3 вересня, вона, на жаль, загинула при евакуації в районі Куп'янська Харківської області, при евакуації наших хлопців. Вони дуже її любили, вони за нею горою стояли. Я знаю дівчат, які пішли, відслужили в армію, спокійно відпочивали вдома, але коли почалось повномасштабне вторгнення, в перші дні вони прийшли за своїми чоловіками. От, наприклад, у нас в батальйоні була Тамара Герасимчук. Її чоловік служив в нашому батальйоні, і в перші дні війни вона прийшла за ним. Вона вже була демобілізована, але прийшла, тому що в мене там чоловік. Так само і Ірина Нікітіна. Це одні з таких жінок, які, знаєте, стояли за своїми чоловіками за спиною і подавали патрони. Вони були з ними поруч, завжди поруч. Бажання жінки захищати свою країну – це абсолютно природні бажання, адже вона в першу чергу захищає своїх дітей. Так, свою домівку, своїх дітей – це інстинкт вовчиці, такий, знаєте, захищатися, цеплятися зубами за своє і захищати. Невід'ємною частиною в житті Ярини Аліманової завжди був і є спорт. У 2023 році вона здобула 3 перших місця на турнірі «Київ Незламний» та виборола срібло в командних змаганнях. Жінка також брала участь у міжнародних змаганнях «Ігри нескорених». У вересні 2024 року Ярина Аліманова отримала відзнаку міністра оборони України «Хрест пошани». Спорт – це все ж таки виховав мені характер і вміння вчасно зорієнтуватися, зробити вдих, видих і вчасно зібратися, стійкість. Це все завдяки спорту. Ну і фізичні здібності, загартовані, сила волі. Я зможу, я це зроблю. Невміння поступатися, от навіть чоловікам. Це все завдяки спорту. Змагатись важко, все важко, але це такі моменти незабутні, вони навіть надихають жити далі. Основний мій вид спорту – це велоспорт-шосе. Але зараз я ще трохи
взяла собі веслування на жері. Зараз хочу спробувати себе в стрільбі з лука і жив штанги лежачи. А що для вас взагалі ігри нескорених і наскільки вони важливі зараз для вас? До ігор нескорених я повернулася вже коли додому до Вознесенська з шпиталю. Я довгий час сиділа сама у чотирьох стінах, потім у Фейсбуці знайшла їхній сайт, де запрошували прийняти участь у відборі. Я випадково подала заявку, мені подзвонили, сказали, що так, ви їдете на відбір. Ну і саме вже коли я мала їхати на відбір, мені подзвонили з Миколаївського спорткомітету нашого. Це був Ніколай Михайло Олегович, Маша Ралчева. Ну і саме вони дали такий потужний поштовх. Сказали, їдь, ми з тобою, ми тобі впевнені, тебе все вийде. Ми намагаємось бути нескореними навіть саме важкий час. І намагаємось жити далі. На жаль, ми не повертаємося. Ми не повертаємося з війни. Ми вчимося з нею жити. Вона в думках, в душі, в серці. Я намагаюся триматися завдяки тим людям, які були поруч. Поруч самі перші мої дні, коли я повернулася. І зараз дуже багато людей мене підтримують. Заради своєї сім'ї я їх дуже люблю, обожнюю. Я просто не маю права зламатися, зрадити їх. Вони приклали дуже багато зусиль, щоб втримати мене в перші дні, втримати буквально. Я намагаюся спілкуватися з тими людьми, які розуміють, які вчаться нас розуміти, намагаються допомогти, бути поруч. Також в мене є побратими, посестри, ті, хто розуміє завжди. Мені так легше усе переживати. Я цьому теж довго вчилася. Як жити, як виживати, як себе стримувати, як себе поводити. Це дуже велика робота теж була над собою. Я буду жити. Я маю жити. Ці слова Ярина Алюманова повторює як заклинання, що рятує її від падіння у безодню побаченого і пережитого у цій війні. Що буде далі, залежить від усіх нас. Особисто для мене перемога буде тоді, коли я перестану боятися за життя своїх дітей. Коли ми навчимося спати і планувати своє життя, як раніше. Треба об'єднуватися зараз і бути разом, і триматися разом, допомагати один одному. Інакше ніяк. Зробити вдих-видих і протриматися. От здається, що зробити цей вдих-видих і протриматися ще 2-3 хвилини, і все. І все буде добре, і все у нас вийде. Треба ще трохи протриматися. Бути разом і треба вистояти. Авторка програми Оксана Хмельова, текст озвучила Тетяна Мілякіна, монтаж Наталія Квашенко. Героїня програми – жінка-воїн, учасниця змагань «Ігри нескорених» Ярина Аліманова.